Вітаю вас! Наша знімальна група знаходиться в Польщі, в Кракові, на центральній площі міста. І саме зараз ми розпочинаємо зйомки програми про життя поляків. Як там? Майже 10 років тому Польща стала частиною Євросоюзу. У наших репортажах ми покажемо і розкажемо, як змінилося життя наших західних сусідів після цієї події. Ви дізнаєтесь, як поляки працюють та організовують дозвілля. У програмі «Як там?» ми розповімо про громадське життя та комунальне господарство, про бізнес та культуру, про розвиток міста та можливості для молоді, про навчання та волонтерство. Сміття теж має значення, а точніше його сортування і переробка. Саме вони і є одним із чинників, які допомагають зберегти навколишнє середовище. Півроку тому в Польщі відбулася так звана сміттєва революція. Міністерство охорони навколишнього середовища розробило постанову, яка змушує сортувати усі відходи. Вже через місяць дії постанови президент країни Броніслав Комаровський зазначив, що в деяких гмінах втричі зросла кількість сортованого сміття. На прикладі добре орієнтованих громад видно, що згода не тільки будує, але й гарно пахне, пожартував він. Ми знайшли людину, яка сортує сміття вже багато років і привчила до цього процесу усю свою сім'ю. До Уршули Кані ми напросилися в гості, аби на власні очі побачити, як в побуті виглядає сортування сміття та яких зусиль потребує. Мишле, вже не можемо повідомити, чи на це регулюємо сміття. Я думаю, що навіть не можу сказати, скільки років ми сортуємо сміття. Здається, що робимо це завжди. Виробили у собі навик, бо від початку до кінця того процесу ми не любимо. Від моменту, як з'явилося кілька років тому урни для різного виду сміття на подвір'ї, і як ми почали усвідомлювати, що того сміття створюється так багато, що потрібно почати щось з ним робити, то вирішили ми в цей процес включитися. А скільки то є років, я не знаю. Здається мені, що 5-6, може навіть більше. І так вже щоденно відбувається. Wydaje mi się, że 5-6, może nawet więcej. To jest trudne o tyle, że wymaga... Це настільки важко, що вимагає рішення. І так все діє, що не викидаєшся просто до загального сміття, але, наприклад, упаковку від йогурту маю вимити, висушити, а потім тільки викинути до смітника на повторні відходи. З цієї точки зору це важко. Крім того, вимагає не вийти до смітника на нижчий поверх, але вийти з дому і винести пакети, бо завжди збирається багато їх до урн роздільних. Зараз легко, бо більшість урн є внизу під під'їздом. Не тільки йти кількасот метрів до урни, а колись їздили ми машиною, бо збиралися великі пакети. Ніхто не хотів нести то через весь район. У зв'язку з тим, той, хто сідав до машини, мав завдання вести ті пакети. Пані Уршула готує салат, бо саме під час його приготування утворюється найбільше вторинних відходів. Процеси приготування вона наочно демонструє, як потрібно сміття мити, складати і сортувати. Пакети зазвичай обліплюються тим, що маємо всередині. Через це потрібно завжди їх виполоскати. Не можна викидувати брудних. Здається мені, що потім воно страшно буде смердіти. Через це, попри те, що цього не люблю, бо клопітливе і займає потім місце в раковині, але зробити це треба. І поки овочі будуть готуватися, я займуся нарізкою інших складників. Звісно, яблуко треба почистити, і відомо, що природні відходи підуть до смітника, який у всіх домах служить для нагромадження органічних відходів. І, як правило, всюди такий смітник знаходиться під умивальником. Як ми почали розділяти сміття, дуже мало людей робило це, і ті урни для пластику вивозились не частіше якраз на місяць. Зараз через роки вони наповнюються практично щотижня, і місто повинне подумати про те, щоб вивозити це сміття щораз частіше. Бо та частота, що є зараз, значно замала. Принаймні, нас страшенно дратує, як ідемо з вторинними відходами, а виявляється, що там вже нічого не поміщається в урні, і довкола дуже брудно і гидко.
то є ще такий манкамент. Але то теж свідчить, свідчить про те, що дуже зростає рівень свідомості людей і щоразу більше осіб хоче це робити. Хоче то робити. В домашніх умовах найважчою річчю було привчити синів до того, що мають то полоскати і не просто викидати до сміття. І добре, що були ще малими, коли почали ми вчитися. Бо зараз можна сказати, що цей навик вже мають і в більшості підпорядковуються вимогам. Обіцяла вам соку. О, тут вже немає, то відкриємо новий. Прошу дуже. А така пачка, на жаль, не йде до сміття, але мусить йти до відходів вторинних. Його дуже незручно підготувати, бо він вимагає спресування, надрізання, інакше не вдасться сполоскати. Ну і наслідок є такий, що після закінчення роботи багато сміття зверху, але воно потім зникне. Я взагалі напрацювала в собі багато навиків, які знала, що потрібно напрацювати. В даному випадку не мала того в крові, і це, очевидно, є одна з таких життєвих ситуацій, коли приймаються певні свідомі рішення. І то є речевіще одна з таких ситуацій, і вона при в'їзді на посесію. То все залежить від того, де хто мешкає, бо моя сестра мешкає в домі власному, і вона при в'їзді на подвір'я має спеціально приготовлену альтанку, і там має відповідні урни для сміття. І вона то робить, теж так навчилася, бо треба. Натомість люди, які мешкають в багатоповерхівках, мають клопіт, пов'язаний із браком місця. Я маю досить велику кухню і, очевидно, була в стані те помістити. Але якщо хтось має кухню наполовину меншу за мою, то, звісно, не є це легко. Оплати незалежні від спільдельні. Дивіться, будь ласка, тут є розписане в частині Б оплати незалежні від об'єднання, доплата за воду, за обігрівання, домофон і в кінці прибирання відходів комунальниками. Це сума в 3 рази більша, ніж та, яка була перед постановою. Для того, аби обладнати місце для кількох видів відходів, пані Уршула придбала спеціальне обладнання. Я собі купила такий стояк, поділений на 3 частини. В першій складаємо папір. Ось маю приготовані всякі реклами. Другий відділ служить для викидання скла. І ось ми маємо баночку. А у відділ третій підуть жестяні банки разом із пластиком. А це йде до паперу, що не змінює факту, що внизу є одна спільна урна на те і на те. На доле є один спільний пойомник на то. Так, позбуваємося пластику, паперу і жестяних банок, а зі склом треба йти далі. Був організований перетин.
Міська рада провела тендери на вивезення і утилізацію сміття серед приватних фірм. Були організовані торги фірм, які вивозять сміття. Кожне з об'єднань співвласників чи кожна приватна особа в особняку мала вирішувати, чию пропозицію прийняти, хто буде йому сміття вивозити. Але в цей момент місто Краків провело торги. У них взяли участь усі фірми, які займаються прибиранням, і всі надалі обслуговують свої райони. Відповідно до зобов'язань перед Євросоюзом, до 2020 року Польща має щонайменше 50% паперу, скла і пластику отримувати назад після переробки. Інакше її чекають серйозні штрафні санкції. Разом із тим ЄС виділив понад 100 мільярдів євро до цього терміну на впровадження різних екологічних програм. Наприклад, переробка сміття, що не забруднюватиме довкілля. В Німеччині, яка є одним із прикладів утилізації сміття в Європі, сортування відходів – буденна справа. Яне Рібесел приїхала до Польщі на рік проходити волонтерську службу. Її дивує, що з поділом сміття тут все тільки починається. In Germany we are segregating garbage since I can remember. So since my birth or since my school time we also learned at school how to do it. And we have like 6 or 7 different kinds of. В Німеччині ми сортуємо сміття, відколи я себе пам'ятаю, тобто з мого народження або з часу школи. Ми теж вчили в школі, як це робити. І ми маємо 6 чи 7 різних видів смітників: пластик, папір, електронні відходи, пляшки і так далі. Теж біологічне сміття і ще щось я не можу зараз пригадати. Це для нас нормально. І коли я приїхала до Польщі, це було дуже дивно, що немає такого сортування сміття. Нас попросили сортувати сміття в нашій країні, але внизу під будинком є смітник не поділений, тому немає сенсу це сміття сортувати. Її колега Іріс розказує, що в магазинах приймають не лише скляну тару, але й пластикову. Пластикові пляшки – це справді шкідливі для навколишнього середовища, тому уряд прийняв закон, згідно з яким більшість пляшок мають значок, по якому можна орієнтуватися. Можна здати їх назад в магазин і отримати якісь гроші назад. Тобто, купуючи щось у пляшці, ти платиш за неї. І виробники можуть виготовляти нові пляшки із старих. А також спеціальне сміття, яке як батарейки, електроніка, їх можна викинути в спеціальні місця. Коли ви викидаєте батарейки в загальний смітник, це справді дуже погано, оскільки там всередині хімічні речовини. Отже, потім можна переробити їх і щось зробити нове. Скільки можна отримати за пластикові пляшки? Від 5 до 10 центів. Це залежить, але приблизно так. Крім того, в Польщі багато спеціальних урн, де можна залишити одяг, постільну білизну, взуття та іграшки. Потім ці речі підуть малозабезпеченим або в дитячі будинки. Лідія Шпєвак залишає одяг для бідних. Добрий вечір, а що ви тут викидаєте? Добрий вечір, я тут викидаю речі, які раніше вдома вбрала, бо як ви бачите, то урна на одяг, де хтось ще може ними скористатися. Як маю щось вдома і бачу, що хтось ще може ці речі вживати, бо вони є не знищені, комусь вони ще згодяться. А як часто ви так робите? Ні, не часто, бо як сама собі перебираю речі, які хочу викинути, то так раз на 2 місяці. Ось бачите, тут штани, які ще можна вживати, то хтось ще ними скористається. О так, очевидно, брудних ніхто не буде давав, навіть так мисля. Мешканці багатоквартирних будинків змушені сортувати сміття з 1 липня цього року. Натомість підприємства можуть вибирати, сортувати їм сміття чи ні. Тільки варто зауважити, ті, хто сміття відмовляється сортувати, будуть платити за його вивезення на 20-50% більше.